Привіт, хлопчики та дівчатка! Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо розмовляти про таку цікаву тему, фінансову тему. Сьогодні ми станемо такими молодими та юними економістами, фінансистами, бухгалтерами і все в цьому плані, в цьому роді. А сьогодні ми поговоримо про гроші, про їх операції. Як ти вважаєш, звідки беруться гроші? І що це таке гроші? Деньги – это такие бумажки, за которые нужно сначала заработать, это сложно их заработать, а потом можно тратить, например, пойти куда-то погулять с семьей. Так, це дійсно. І дуже часто, коли або не вистачає грошей, ми можемо звернутися до когось з проханням взяти гроші в позику, в борг, наприклад. Так. Як ти вважаєш, чи можливо таке, чи взагалі це потрібно робити, брати у когось у борг гроші, чи вже обходитися без них? Ну, я думаю, если очень прям надо, ну, можно взять деньги у кого-то, например, в кредит, а если так прям сильно не нужно, я думаю, не стоит. Це дійсно так. І, по-перше, зараз, і не тільки в Україні, дуже багато у світі існують таких організацій, котрі можуть надавати вам гроші в кредит, але під деякі такі відсотки, які ви потім будете витрачати, відшкодовувати на те, що ви взяли ці кошти. Також ще є така у світі світова організація, як валютний фонд. Як ти вважаєш, що це за організація така? Я думаю, этот фонд, который имеет очень много денег, ну, наверное, он дает людям гроші. Це ти абсолютно правильно сказала. Міжнародний валютний фонд є така організація, і вона дійсно сприяє тому, що дає дуже багатьом людям, організаціям, якісь певні фінанси і взагалі позику. На певний час або на певний так, світовий час або рік або тощо. Тож, як ти думаєш, чи потрібна така організація нам? Я думаю, да. Например, если у какого-то человека, ну, очень прям деньги закончились, тогда они могут дать как в кредит. Так, и потом его повертати ему. Тож, не будем гаяти часу, и зараз давайте переглянемо відповіді наших маленьких чомусиків про Міжнародний валютний фонд. Это когда люди работают, и им дают такие бумажечки, на которых напечатаны какие-то цифры. Валюта – это деньги в других странах. Валюта – это денежка у всех стран, валюты разные. У кого-то гривны, у кого-то доллары, рубли. Гривны, копейки, евро, гривны. Валюта – это такие же денежки, только в разных странах. Валютный фонд, я думаю, что это кому-то там продают деньги. Валютный фонд – это когда много 100 долларов или 1 доллар. Деньги для того, чтобы расплачиваться за какую-то вещь. Деньги нужны для того, чтобы покупать, продавать, и чтобы тебе было потом комфортнее жить. Чтобы покупать всякие сладости, подарки. Мне деньги дает мама, чтобы купить игрушку. Копилка – это мой маленький валютный фонд. И за 100 долларов можно все купить. Я зарабатываю деньги тем, что я помогаю маме, папе, и сестре. Можно купить и потом построить комната. Комната денег. Есть бумажные и есть металлические монеты. И еще можно банковскую карточку отдать банку. Міжнародний валютний фонд є такою міжнародною фінансовою установою, котра, власне, і займається підтримкою економічної стабільності у світі. Штаб-квартира Міжнародного валютного фонду, звичайно, знаходиться у Вашингтоні. Основні функції цього фонду, як ти вважаєш, які? Давати людям гроші. Так, сприяти міжнародному сприянні стабілізації грошових обмінних курсів, допомагати також у сфері торгівлі, економічних проблемах вирішувати також грошові питання –
тощо. Тобто ця організація, вона є однією із основних у наданні фінансових якихось допомог. А як ти отримуєш, до речі, гроші? Мені дають кожне утро батьки гроші на проїзд і на булочку. Ну, просто, і я іноді не покупаю булочку, а оставляю собі. Заощаджуєш гроші. А як вважаєш, твої батьки – це валютний фонд, можна їх так назвати? Да, я думаю, їх так можна назвати. А як ти, звичайно, є така ще професія, яка пов'язана із фінансуванням. Як ти вважаєш, що це за професія? Це професія фінансист. Так, це цілком правильно. Що ти знаєш про фінансистів? Що це за професія така? Це люди, які працюють с крупными суммами денег, например, они дают людям кредиты, ну и так далее. А які плюси та мінуси цієї професії? Можливо, є якісь погані або плюси, хороші? Плюси, мабуть, те, що фінансисти багаті, а мінуси – теж можна допустити помилку, і потім будуть великі проблеми. А як ти вважаєш, хотіла б ти працювати фінансистом? Оскільки це професія, працювати фінансистом, можна і так вважати, що це люди, котрі рахують гроші та заробляють за це гроші, за те, що вони рахують та розпоряджаються грошима. Як ти вважаєш, цікава ця професія? Нет, я бы не очень хотела быть финансистом. Я думаю, это не очень интересная работа и очень рисковая. Це дійсно так. Вона, як і будь-яка інша професія, що пов'язана з грошима, вона є і якийсь певний ризик від такої професії. Тобто людина може або помилитися десь, або щось не так невірно порахувати, і потім може бути за це або покарана, або звільнена з роботи. Тобто ця робота також потребує якихось певних вимог. Ну, а давайте зараз ще подивимося, власне, про цю професію, що це за фінансист, і подивимося, і дізнаємося про неї трішки більше. Фінансист – це спеціаліст в області фінансових операцій. Раніше фінансистом називали кожного, хто знав, як обходитися з грошима так, щоб отримати прибуток. Однак найперші згадки про фінансову діяльність було знайдено в археологічних розкопках ранніх міських цивілізацій Близького Сходу. І в усі часи ті, хто займався фінансами, були серед найбагатших людей суспільства. Професії сфери фінансів є універсальними, адже вони вважаються престижними як для чоловіків, так і для жінок. Фінансист повинен бути всебічно розвиненим і постійно годувати свій інтелект, цікавитися подіями в світі і аналізувати їх, розбиратися в політичних течіях і нюансах законодавства. Працювати потрібно дуже обережно. До дрібниць розраховувати можливі ризики і вкладати кошти тільки в ті проекти, які гарантовано принесуть хороший дохід. Дана спеціальність досить багатогранна. Фінансист може побудувати кар'єру і на державному підприємстві або службі, і в приватній компанії, і працюючи на себе, наприклад, на міжнародному валютному ринку. Як бачимо, розпоряджатися фінансами – це вже аж ціла наука. До речі, як ти розподіляєш свої кошти? Як ти ними розпоряджаєшся, економиш, витрачаєш? Як, власне? Я економлю деньги, которые мне дают родители, чтобы потом что-то купить, например, на праздники какие-то родителям или просто себе купить что-то. А больше коштів ти витрачаєш чи навпаки заощаджуєш? Наверное, половину на половину. Так, тобто і заощаджуєш, і витрачаєш порівно. А ще є такий метод цікавий, щоб краще контролювати свої витрати та доходи ці фінансові, треба вести певний список. Тобто, що ти впродовж місяця або придбав, або на що ти там отримав за що кошти. Тобто ти це записуєш і контролюєш свій список. Як ти вважаєш, це корисно робити чи не корисно? Да. А чому? Ну, щоб ти смотрела, скільки ти тратиш, щоб там не потратити дуже багато грошей. Так, або ти просто не контролюєш свої фінанси, просто витрачаєш, а потім такий оп, і де всі кошти мої ділися? Що це таке, де це я, на що лишнє зайве там витратив кошти? Тобто це таки також є. Ну, і ще хочеться поговорити про те, взагалі, про фінанси, фінансистів. Як ти вважаєш, ці люди, вони в майбутньому будуть затребовані на ринку, на роботах, чи ні? Я думаю, да. Ну, на мелких работах, я думаю, может быть компьютеры, а на таких сложных, больших работах, я думаю, будет человек, потому что компьютер может дать сбой и... Тобто не завжди комп'ютери можуть нас врятувати. Якщо дійсно таки зараз дуже багато роботи такої, що пов'язана з рахуванням, з перерахуванням тих самих грошей, можемо використати комп'ютер або якусь техніку. Але не завжди це правильно, тому що людина, вона має, передовсім, своє інтелектуальне
мислення. І, власне кажучи, вона може розпоряджатися таким от фінансовими процесами власноруч. Тобто, як ти вважаєш, чи буде ця професія надалі така затребувана? Я думаю, що далі буде дуже важлива ця робота, ну, тому що комп'ютери, як я говорила, можуть дати збої, а чоловік, ну, не так, ну, а людина вона є, так, звичайна людина, вона залишається людиною. Тож, обирайте одну із таких цікавих професій, рахуйте гроші, або вчіться рахувати гроші, звичайно, якщо хочете опанувати таке ремесло і таку професію. Ну, а на сьогодні ми з вами будемо прощатися, переходимо до нашого мультфільму і говоримо вам до зустрічі. Пока, друзі!